Далі новини з-за кордону. У Брюсселі триває саміт Євросоюзу. За підсумками першого дня його лідери підтвердили свої зобов'язання щодо ядерної угоди з Іраном та домовилися скоротити фінансову допомогу Туреччині, спрямовану на підготовку країни до вступу до ЄС. Однією з ключових тем залишається вихід Британії із Євросоюзу. Обговорювали також каталонський референдум про незалежність, хоча широкої дискусії в порядку денному не було. В ЄС заявили, втручатися у стосунки Іспанії з Каталонією не збираються. Ми всі маємо власні емоції, думки та судження, але якщо говорити офіційно, тут немає місця для втручання ЄС. Наша позиція, я маю на увазі країни-члена, зрозуміла. Немає місця для жодного посередництва, міжнародної ініціативи чи дії.